сховищ у Європі. Ну і можемо поставити кілька питань Олексію Оржелю, екс-міністру енергетики та захисту довкілля України. Пане Олексію, доброго дня, раді вас вітати на четвертому. Доброго дня. Як ви, пане Олексію, сприймаєте ту кризу цінову, яка відбувається зараз, розгортається? Ну от ми в прев'ю сказали про нинішній ціновий стрибок. А наскільки політично ініціатива тих кількох країн, які наполягають на тому, що Євросоюз має розібратися в причинах цієї кризи, може мати якісь подальші наслідки? Ну, я думаю, що дійсно такий удар по споживачам європейським буде дуже сильно відбуватися відповідно і на політичних настроях і в Європі, і відповідно будуть шукати інструменти для того, щоб якось збалансувати і стабілізувати ситуацію на ринку. Це перший пункт. Другий пункт. Ми всі розуміємо, що газосховища наповнені дуже низьким рівнем на сьогодні, особливо ті газосховища, якими оперує «Газпром». І якраз цю позицію він буде використовувати для того, щоб, і я за певну інформацію так і використовую, щоб якраз забезпечити договорами транспортування і постачання природнього газу нову свою газотранспортну інфраструктуру, тобто «Північний потік -2». Є така позиція, що якщо ви хочете отримати природний газ, а можливо ще і з більш привабливими цінами, то використовуєте якраз той газ, який постачається через ці нові газогони. Тож говорити про позицію Європи, треба дійсно дивитися про диверсифікацію. І ще один дуже важливий момент – це монопольний вплив одного постачальника, який на сьогодні створює таку ситуацію на ринку. З іншої сторони, є дуже такий адекватний аргумент «Газпрому» – це ціни на східному напрямку. Ми всі бачимо, що і в Китаї розгортається енергетична криза, і вони готові заплатити будь-які гроші за природний газ, за вугілля. І це означає, що їх аргумент того, що ми можемо продати на інші ринки, чому ми маємо продавати дешевше на європейських контрагентів, також має місце. Тому маємо відновлення економічної активності, маємо після пандемії, і відповідно маємо зростання цін на енергоносії. З іншої сторони, такі значні стрибки – це шокова терапія, і якраз споживачі можуть не сприймати такі нові ціни, а це означає, що можуть розірватися торгівельні і товарні відносини, тобто споживач перестане платити за енергоносії, а це, відповідно, ще має бути додаткові негативні наслідки для економічних процесів. Тому, ну, в даному випадку, дійсно, політичне керівництво Європи, Європейської комісії, інші країни, ну, тобто країни Європейського Союзу, мають вже переходити в політичну площину з економічної площини і дійсно вибудовувати якусь взаємодію з газопостачальниками на європейський ринок. Пане Олексію, а чи може якось Україна запропонувати свої потужності для того, аби закласти певні основи диверсифікації цієї європейської залежності і запропонувати і наші сховища, і актуалізувати себе як транзитера і як країну, яка має для цього серйозні можливості? Україна має можливості, якщо говорити про зріджений газ, якщо говорити про інфраструктуру Польщі, це Свіноусті, Гданськ, це термінали для зрідженого газу, вони можуть використовуватися для того, щоб постачати природний газ та відповідно зберігати його і акумулювати якраз для таких критичних моментів на ринку в газосховищах українських. З однієї сторони, з іншої сторони, дійсно, український транзит також може забезпечити стабілізацію, якщо «Газпром» зі своєї сторони також буде наповнювати його. Але ми бачимо, що зараз нема, ну, економічного сенсу дій «Газпрому», це політичний сенс, і вони всіляко намагаються виключити Україну із газотранспортної карти Європи. І це означає, що, ну, якихось аргументів адекватних нема.
Я боюся, що Україні зараз треба займатися своїм балансом. Треба було готуватися також до цієї кризи і виходити і з значними запасами природного газу. А якщо ми дивимося на ціну природного газу зараз для комерційних споживачів, тобто не для домогосподарства, а для бізнесу українського, то він становить більше 30 тисяч гривень. І це означає, що ми маємо вже буде зміщення енергетичного балансу. Бізнес буде намагатися використовувати більше електричної енергії. У нас, але ми входимо в зиму з найменшими запасами вугілля, історично найменшими запасами вугілля, і ще у нас великі питання по ремонтній площадці на енергоатомі. Ну, тобто ми взагалі-то маємо вже і для себе забудити режим надзвичайного стану і проходить цей важкий осінньо-зимовий період. Тому ми могли би допомогти Європі, але спочатку маємо допомогти собі. Дякуємо, пане Олексію, за включення. Дякуємо за коментарі. Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту довкілля 2019-2020 років, у нас смикався наживо.